Так, останні питання. Друге світло кімнати 5 на 6 буде частково перекрите двутаром 18. Що краще використовувати під дерев'яну підлогу? Вибачте, 5 на 6 метрів, який 18 двутавр? А ви його перевіряли на прогін? Щось мені здається, Тетяна, якщо перевірити, якщо це міжетажне перекриття і там перевірити прогін, мені здається, 18 двутавр у вас там не пройде. По міцності так, він там може пройти, а по прогіну ні, він може там не пройти. Тому перевіряйте деформації цього перекриття. Що краще використати під дерев'яну підлогу, деревинно-волокнисту плиту чи фанеру? Знову мені не зрозуміло. Я ще раз повторюю, хлопці, дівчата, що технологія підбирається під щось. Не робиться технологія в нікуди. Розумієте? Під що? Під лінолеум, під паркетну дошку, під плитку керамічну. Під що? Під що ця основа повинна бути? Якщо ви робите, наприклад, ви будете вкладати фанеру в два шари, робити плаваючу підлогу, на неї будете вкладати там лінолеум або ковролін якийсь, так, деревинна волокниста плита, вона може застосовуватися як звукоізоляційний матеріал, звукопоглинаючий матеріал, так, може використовуватися. А якщо ви хочете вкладати, наприклад, зразу на балки фанеру і паркет, ну це буде жах. Чому? Тому що там всі шорохи, звуки, шаги, все це буде знизу. А все, що буде внизу, все буде наверху. Тому що у вас немає ніякої звукоізоляційної прослойки. То що мені вам підсказати? Під що ми технологію підбираємо? Під які умови? Це перекриття чого? Горища, міжетажне перекриття. Немає інформації. От в питанні немає інформації, щоб надати відповідь. Так, які трубопалення? Так, це я вже відповідав. Так, хлопці, давайте 20.08. Все, Сергій. Це точно останнє питання. Тим паче, що Євгеній, я вже відповів два питання за сьогодні.